Набої, магазини до АК, корпус гранати і підривач. 44-річний іноземець, який незаконно перебуває у Львові, зберігав боєприпаси. Як повідомили у поліції, під час санкціонованих обшуків, проведених у його помешканні на вулиці Лисинецькій, правоохоронці виявили та вилучили 120 набоїв, магазини до автомата Калашникова, а також корпус гранати РГД-5 і підривач. Боєприпаси скерували на експертизу, з'ясовують їх походження. Іноземця затримали, йому загрожує до 7 років ув'язнення.